замовники житлового будинку Шевченка 128 вже вкотре звертаємося до вас з великим проханням допомогти заасфальтувати нам дворовий проїзд нашого житлового будинку Шевченка 128. Мешканці нашого будинку незадоволені діяльністю виконавчих служб ЖКГ Сінельника та МВК Чепурка. Нам вже набридли відписки всіх закладів з 2006 року. Мешканці нашого будинку прохають і вимагають, аби була створена спеціальна комісія з відповідальних за асфальтування осіб з ЖКГ під керівництвом профільного заступника з питань ЖКГ Чепурка за участю представників житлового будинку Шевченка 128 з виходом на дану адресу. З того приводу має бути складений відповідний акт, що асфальтоване покриття в аварійному стані являє собою небезпеку, загрожує здоров'ю не тільки мешканців цього будинку, але й інших перехожих, суперечить усіляким нормам та стандартам про благоустрій прибудинкових територій. З даного приводу звертаємося з великим проханням до вас, шановні депутати, у цих фракцій, виділити грошові кошти на вирішення цієї нагальної проблеми з асфальтування дворового проїзду та прибудинкової території нашого будинку Шевченка 128 і закласти їх в бюджет на 2020 рік. Виконавчим службам здійснити контроль у 2020 році та провести відповідні заходи з першочергового асфальтування будинку Шевченка 128 у 2020 році. Будемо вдячні усім за підтримку і допомогу у вирішенні цього питання. Поваги представники житлового будинку Шевченка 128. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви нас вислухали. Гарного вам плодотворного дня!